Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню «The Times of India». І, власне, він говорив про участь і роль Індії в можливих дискусіях щодо припинення цієї війни і в яких рамках. Так от, що сказав Володимир Зеленський? «Ми проти замороження конфлікту. Ми не хочемо третьої війни». Власне, це сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю цьому виданню. Президент наголосив, що припинення вогню, згідно з попередніми домовленостями з агресором, лише відтягнули повномасштабне вторгнення, однак не попередили його. Якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть в українських людей, в наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик. Все повинно бути на папері. Зрозуміло, як закінчиться ця війна і хто та в якому обсязі нестиме за неї відповідальність. А вже ж агресор, сказав Володимир Зеленський. Нагадаю вам, напередодні диктатор Путін дав інтерв'ю своїм пропагандистським каналам і сказав наступне, що він готовий до зупинення війни, до зупинення бойових дій. Звісно ж, як він каже, він це зробив, до речі, з ухмилкою на обличчі, притаманною собі на умовах Росії, ну і зважаючи на окупацію наших територій. Ну, знову ж таки, припинення бойових дій – це означає лише накопичення сил противника, і відповідно в таких умовах Росія знову зможе розпочинати активні бойові дії через якийсь певний період. Нагадаю вам, що, власне, план перемоги Володимира Зеленського має на меті убезпечити і збільшити, по-перше, зробити нашу сильну позицію на фронті. Це, сказав Володимир Зеленський, план перемоги – це не про перемовини, а про посилення Сил оборони України. По-друге, повинні бути гарантії, якщо і партнери будуть пропонувати посередництво, такі як Індія. А от, до речі, Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю сказав, що він не проти, що на теренах Індії відбувалися можливі якісь контакти за участі третьої сторони з Російською Федерацією. Україна повинна мати гарантії, тому що без гарантії зупиняти війну, без чітких домовленостей з нашими партнерами, це, очевидно, відтермінування нової атаки, нового наступу Російської Федерації. Якщо ж подивитися на кошторис бюджету Росії, ми ж бачимо, що і в 25-му, і в 26-му році є вже джерела, в Bloomberg про це повідомляв, Росія збільшує, тобто закладає значну велику кількість коштів, в 25-му році це 40%, саме на війну проти України. Тому вони будуть лише нарощувати свій потенціал і розраховувати на те, що в певну мить, так, скаже Путін, ну давайте зупиняємо, бо ми виснажились абсолютно безпідставно. Більше того, хочу вам сказати, що Моді також 25-го числа зустрічався із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І Шольц також висловив бажання, аби Індія брала участь як посередник. Ну, насправді, Індія в цьому плані є таким серйозним гравцем. Нагадаю вам, що Нарендра Моді був на саміті миру і дуже важливо, на саміті БРІКС, який мир. На саміті БРІКС в Казані 22-24 жовтня, і, що важливо, там зустрілися Сі Цзіньпінь і Моді. І це Індія і Китай, вони на цьому континенті є суперниками, серйозними між собою, конкурентами. І, відповідно, також Індія стала проти того, аби цей БРІКС, це об'єднання необ'єднаних, тому що це країни просто з різних куточків світу, з різними своїми інтересами, абсолютно не спільними, зібрані в БРІКС. Відповідно, він сказав, що він проти того, аби БРІКС розширювався. Чому? Тому що в такому випадку ця організація може стати антиамериканською. А це абсолютно невигідно Індії. Прекрасно знаємо, що великі потужності, великі корпорації через санкції можливі або вже наявні санкції переносять свої потужності в Індію. І вже багато чого світових брендів, та, таких як, ви знаєте, Apple, виробляється саме в Індії. Попри це, Індія має свої інтереси, звичайно ж, і вона є зараз номером один країною, яка купує нафту з Російської Федерації. Вже переробляючи у себе і вже під маркою, мається на увазі, своєї країни, вони переправляють цю нафту у Європу. Ну, от такі от реалії, кожна країна має свої інтереси. Про це і казав Анджей Дуда, так, президент Польщі, в попередній годині згадував, що але ж попри те, що країни мають свої інтереси, все рівно це не повинно впливати на підтримку України. Ну, як каже, власне, і Дуда, до перемоги України. Тому що дуже часто лунають тезиси, знаєте, такі, які знімають з себе відповідальність. Нерідко там в Сполучених Штатах Америки чиновники різного рівня кажуть про
наступне. Ми з Україною будемо стільки, стільки потрібно, будемо до кінця. І це дуже небезпечна фраза, тому що це не про перемогу, а це про кінець. А кінець може бути різним. І я думаю, насправді в Сполучених Штатах Америки добре це знають. Ну, власне, є ризик того, що не буде фінансування потужнішим, незалежно від того, хто переможе на виборах 5 листопада. Тобто 5 листопада будуть вибори в Сполучених Штатах Америки, президента країни цієї вже в січні, в першому місяці 25-го року відбудеться інавгурація. І от Блумберг каже, що є проблеми із Трампом, тому що Трамп постійно дорікав і Північно-Атлантичному альянсу, що мало вони виділяють коштів і Європейському Союзу, і країнам Європи, що справа захисту України – це саме, в першу чергу, вашого континенту. Ну і загалом, Джей Ді Венс, якого я згадував в передній годині також, це є кандидат в віце-президенти від республіканців, взагалі каже, що Україні доведеться поступатися територіями, аби припинити цю війну. Він буквально це вчора сказав прямим текстом. Ну і про Камалі Харріс кажуть в виданні джерела Bloomberg, що теж фінансування може буксувати, тому що, ви розумієте, потрібна двопалатна підтримка для виділення коштів. Вона є, але все важче і важче це втілювати. Нагадаю вам, що було 7 місяців заморозки допомоги Україні, коли спікер Палати представників Майк Джонсон розповідав, що невідкладно питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню повинно розглядатися з проблемами катастрофічними на кордоні США і Мексики. Тому що, мовляв, мігранти пруть, і їх десятки тисяч. Ну і, до речі, якщо про це згадувати, потім якось ця нагальність зникла, попри те, що республіканці дуже кричали, що це першочергова Мексика, от загроза, катастрофа буквально на порозі країни США. Але от бачимо, потім ці питання розділили, і питання стіни на кордоні з Мексикою, і що робити з цим, якось відійшло на другий план. І ця от нагальність зараз не є на часі. І коли я розмовляю з представниками республіканської партії, я ж запитую, а чому ж ви розповідали, що потрібно щось робити кордоном, а тепер багато місяців це питання може зачекати. В них ніякої відповіді немає. Ну, розумію, що це політичні ігри, і найгірше, що від цього страждає саме Україна. Ну і, власне, Росія продовжує бити по Україні, продовжує використовувати свою тактику, яку вона запровадила багато місяців тому, і зрозуміла, що це для неї найкращий і найлегший шлях – це просто повністю все трощити і руйнувати. Саме тому вони регулярно кожного дня використовують керовані авіабомби. Це та жахлива зброя, проти якої немає наразі протидії. Все, що можна зробити, це бити по аеродромах, де базується авіація Російської Федерації, аби не уможливити її підняття у небо і скидання цих керованих авіабомб. Ну, власне, на цьому вже неодноразово наголошували і військово-політичне керівництво України, мовляв, щоб наші західні партнери дозволили використовувати озброєння по тилах Російської Федерації. Цього рішення немає. Можливо, воно з'явиться після 5 листопада, а можливо і не з'явиться. Тому що всі казали напередодні візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, нагадаю, коли відбувалася Генасамблея Організації Об'єднаних Націй, ну багато видань авторитетних писало, що от рішення вже є. Британія проговорила з Сполученими Штатами Америки і дозволять Storm Shadow Atacms використовувати. Згодом це питання так і не вирішили. Про КАБи. Знову ж таки, по Харкову вчора прилетіли не один КАБ. Руйнування є, на жаль. І, звичайно, знову ж таки, страждають самі містяни. Давайте більше про це говорити. З нами на зв'язку є Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова. Аня, вітаю, слава Україні. Героям слава. Так, насправді, з Білгородщини вчора злітали літаки, щоб бомбити Харків. Чергове це КАБи. І ми маємо ударів тільки за вечір 3 удари по Харкову і ще кілька по околицям. І окрім того, ще удари пізно вночі по Чугуєву і також ще по Харкову. Спочатку хочу розказати про вечірні удари, бо мишенями стали, ну, чергове, ви знаєте, місцеві люди, коли ти питаєш, чи якось вони розмірковують над тим, чому саме до них прилетіло, це єдина відповідь, що КАБи летять просто без розсуду, хоч там і встановлюються певні додаткові технології, щоб летіло кудись в ціль, але що було цілями вчора? Це приватний сектор,
центр, це готелі, це багатоповерхові житлові будинки, це просто подвір'я людей. От ви бачите, це Салтівський район, фрагменти одного з цих авіаційних снарядів, яким обстріляли Харків, потрапило в подвір'я приватного будинку, але те, що поруч розташовано, воно дуже сильно було побите. І, на жаль, знову є поранені люди, здебільшого це люди старші за 65 років, хтось вже спав, хтось готувався до сну, хтось дивом лишився живим, тому що скло розлітається і ріже, наносить серйозні поранення людям. У нас зараз в лікарні після вечірніх і нічних ударів двоє людей лишаються саме в відділенні хірургії з порізами. Хочу сказати, що от вчорашній вечірній удар, який ви бачите зараз от на відео, експерти вилучали саме фрагменти цих керованих авіаційних бомб, то постраждала будівля готелю, повторюся, і також в одній з будівель розташований благодійний фонд. Тобто туди люди приходили за допомогою, видавали гуманітарну допомогу, набори продуктові і... Тобто, ну, це підкреслюю, що мішенями знову, на жаль, став приватний сектор, житлові будинки і щось соціальне. І знову ж таки в російських телеграм-каналах, російських пабліках пишуть ці нісенітниці про те, що по чому били, куди били. Ну і знову ж таки приписують собі якісь героїчні перемоги щодо мішені, щодо цілей. Але ми розуміємо, по чому вони били. Я пропоную послухати людей, які пережили вчорашній вечірній удар, і це знову для них шок, це знову підготовка складна до зими, тому що просто десятки вікон вибиті, двері побиті, дахівки, і зараз на кожному з місць прильотів продовжують працювати комунальні служби, щоб максимально швидко і повернути комунікації, і допомогти мешканцям підготуватися до зими, бо на вулиці холодає. Тому давайте послухаємо мешканців і також представників прокуратури, які трошки детальніше розкажуть, звідки саме був нанесений вечірній удар. Як почуваю, вся тремчу, говорити не можу. Ну, добре, що живі, слава Богу, слава Богу. Ваша квартира в порядку? Ні, не в порядку. Усе вибите, і стеля полетіла, і вон усі двері, вікна. Тут живе син, він був у нас, тільки-но приїхав з роботи. Було гучно, через 5 хвилин подзвонив друг, сказав, у вас немає вікон, немає дверей. Слава Богу, сина не відпустила без обіду, він лишився вдома з нами. Другий день народження, тому так. Ці авіабомби було запущено з території Білгородської області, літака Су-34, було також ще декілька запусків таких авіабомб, але вони влучали в передмісті. Це от люди, які пережили вечірній удар, від нього було 6 людей поранених, це і порізи склом, це і гостра реакція на стрес, це дійсно великий переляк. Ви бачили багато літніх людей і на відео, і одна з них коментувала нам цей удар. Її будинок буквально знаходиться за сотню, навіть менше метрів від місця прильоту цього каву. І одним ударом не звершився вечір для Харкова, на жаль, були удари ще по Шевченківському району, по околицях Харкова було кілька кабів випущено. Це призвело до загоряння трави, але, на щастя, без якихось наслідків як для будівель, так і для людей, власне, безпосередньо. І вже після другої ночі був завданий ще один удар, вже по 9-й поверхівці, і тут наслідки набагато складніші, тому що цей авіаційний снаряд, він влетів в верхні поверхи, і ми можемо просто подивитися, як виглядає будинок на ранок сьогоднішнього вже дня, і наскільки серйозне влетіння. Технічний поверх пошкоджено, 9-й і 8-й поверхи. І, власне, аварійно ці рятувальні роботи, розбор завалів, розбор плит, зламаних конструкцій, він зосереджений на тому, що будуть розбирати технічний поверх, 9-й і частково 8-й. Щодо людей, які там постраждали, то це 7 людей, і серед них є неповнолітня дитина, 16-річна дівчинка. Це в нас Холодногірські райони, ви знаєте, певне таке дежавю в мене, в колег, які працювали сьогодні зранку тут на місці, то буквально сусідні будинки вже неодноразово ми знімали, ми показували, знову і знову страждає саме квартали Холодногірського району. От зараз ви бачите теж ранкова робота наших аварійно-рятувальних бригад в плані в самій квартирі, куди безпосередньо влетів цей снаряд. На щастя, і велике диво, що людей просто в той час саме в цій квартирі не було, власник був відсутній, але сусідня квартира і квартири під низом, там були люди, і когось врятувало від осколків, від ударів штори, когось врятувало те, що просто зайшов в цей час трошки за стіни, і
правда, це велике диво, що ми не маємо тут постраждалих, ми не маємо тут вбитих. І дуже хочу відзначити, наскільки наші екстрені служби також добре спрацювали. По-перше, була надана допомога і максимально швидко людей евакуйовували з будинків. І ще не сталося пожежі, адже зазвичай, на жаль, є така тенденція, коли каби влучають в будівлі, є загоряння. Тут його не відбулося, і це теж врятувало і багато життів, і врятувало будівлю саму від більш значних руйнувань. Аню, скажи, будь ласка, оці от обстріли кабами, вони за останній період, я пригадую, ми з тобою говорили, що було затишшя, зараз, я так розумію, вони активізувалися, вони стали більш частіше використовувати керовані авіабомби, аби бити по Харкову. Тут дуже цікаво, знаєте, от якщо Харків кілька днів, близько тижня, скажімо так, він не відчував отаких ударів, щоб страждали будинки, щоб страждали безпосередньо люди, то, на жаль, з передмістя Харкова воно потерпає від кабів. І якщо ми говоримо, що в Харкові було тихо, то це значить, що просто не було прильотів з такими серйозними наслідками. Але околиці, лісосмуги, лісопаркова зона і Дергачівський район, коли починається, то там дуже багато таких ударів. Вони практично раз в кілька днів стаються. Але от вчорашній вечір і ніч неділі, і вже ранок понеділка, він от просто показав таку масований удар кількома хвилями. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно порахувала, разом з тими прильотами, які стосувалися околиць, то було 5 ударів по Харкову самих кабами. Аню, точно відомо, що ворог от, власне, на Сумщині намагається знеструмати повністю область, б'є шахедами, б'є по підстанціях, нищить цілу область. А що по Харкову відомо, чи є така мета ворога, тобто унеможливити проживання цивільного населення? Ой, це дуже складне питання, тому що, знаєте, до проблеми комунікації, електрики, теплопостачання, водопостачання в Харкові відносяться так, знаєте, не будемо краще нічого говорити, щоб воно працювало. Ну, це я, звісно, жартую. Нашу інфраструктуру дуже сильно розбили наприкінці минулого опалювального сезону, дуже серйозно. І зараз ми розуміємо, що Харків живе на доданій енергії, на чужій енергії, і тому, зараз немає таких от ударів по об'єктам критичної інфраструктури. Вони або випробовують свої каби на дальність-влучність, але ми бачимо, що дальність є, але влучність – це житлові будинки, це приватний сектор, це багатоповерхівки чи будівлі готелей, то інфраструктура у нас зараз, чи то не є їхньою мішенню, бо вони вважають, що все вже сильно постраждало, просто випробовування кабів на якусь таку, на нові характеристики, скажімо так, куди воно долетить, наскільки далеко долетить, скільки шкоди завдасть. І дуже часто правоохоронці кажуть, що ще одна мета – це залякування, щоб з міста, як і з інших східних міст, просто місцеві мешканці виїжджали, максимально лишаючи свої міста. Аню, власне, зима вже зовсім близько, і, відповідно, давно вже заявило керівництво області і міста, що генерація самого Харкова і регіону загалом є знищена росіянами. Що зараз обіцяють, що очікувати, на кого покладатися, що робити, кажуть харків'янам? Максимально наші комунальники, відповідно, за допомогою меценатів, партнерів, благодійників міжнародних зараз підключають тепло. Як це відбувається, наша міська влада, обласна влада, вони просять бути тут максимально... такий час, коли комунальна інформація, вона стала секретною. Чому? Тому що, щоб не було біди далі, щоб не було лиха. Можу сказати, що до цих будинків, які постраждали ввечері і вночі, тут працюють комунальні служби, щоб максимально швидко повернути до всіх комунікацій, які є. Електрика, вода, тепло, газ ще ввечері, не в дев'ятиповерхівці, на нічній, а в приватному секторі після вечірніх ударів теж перевіряли, теж допідключали. І окремо питання відселення. Ми постійно ставимо це питання після таких прильотів. Хтось поїжджає до знайомих, хтось орендує житло. От за вчорашній удар тільки одна людина звернулася, їй було потрібно відселення, і людину заселяють в гуртожиток. Решта розселяється своїми силами. Аня, дякую тобі. Дякую, що кожного дня невтомно нам повідомляє, що відбувається в Харкові регіоні. І прошу дуже бережи себе. І знову ж наголошуємо нашим глядачам, яких дуже багато і в Харкові, що не ігноруйте тривогу, тому що...
на 3 роки вже лунає, багато хто звик до цього звуку, але не ігноруйте, тому що цінність життя вона не менше для українців, то для росіян ми прекрасно знаємо. Дякую тобі. З нами була Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова. Ну і власне я згадував про інтерв'ю Володимира Зеленського. Виданню Time of India маємо пряму мову нашого гаранта. Ми проти замороженого конфлікту. Ми не хочемо третьої війни. Бо в 2014 році одна війна почалась, була окупація наших територій. У 22-му році повномасштабна війна, хоча до 22-го року був заморожений конфлікт. Було припинення вогню. Була Нормандія і Мінський процес. Були тисячні перемовини з Російською Федерацією і з іншими партнерами в різних, на різних майданчиках. І потім повномасштабна війна. І якщо зараз заморозити конфлікт, без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть у українських людей, у наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик. Дуже великий ризик. Все повинно бути на папері, зрозуміло, як закінчиться ця війна, і хто, і в якому обсязі буде нести за неї відповідальність. А вже ж агресор. Ну, власне, також в цьому інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський, він наголосив на тому, що втрати Росії на війні становлять близько 650 тисяч осіб пораненими та вбитими. Цитуємо президента. Росія сама вбила дуже багатьох росіян. Дуже багато мобілізованих російських солдатів було вбито із самої ж російської армії через те, що вони боялися йти вперед, наступати, гинути під кулями або бути пораненими. Вони тікали назад і там їх убивали їхня ж армія. Вони не рахують кількості. Ви знаєте, що вже жертв у них близько 650 тисяч убитих і поранених. Зеленський розповів, що Росія не забирає з поля бою своїх убитих бійців. Говорячи про ситуацію на фронті, гарант повідомив, що на сході України Російська Федерація продавлює через м'ясорубку, використовуючи своїх солдатів як м'ясо і закидає нас своїми трупами. Крім цього, президент України зазначив, що після Курської операції українські сили побачили, що Російська Федерація продовжує бити навіть по своїй території та вбивати своїх цивільних, які залишилися на території Курської області. Це нам підтвердив сьогодні і боєць Збройних сил України 41-ї бригади Кирило Сезонов, який перебуває зараз на Курщині. Він каже, що їхня позиція – це такі навіть не село, а хутір, де 3-4 стоять будиночки, і саме на ці 3-4 будиночки росіяни скидують по 3-4 керовані авіабомби. І він каже, що Курська область вже нагадує Бахмут, Вугледар, Часів Яр і інші населені пункти України. І насправді тут є і правильний підхід, мається на увазі, що про Курську операцію. Тому що, як мінімум, ворог скидає і руйнує свою територію, а не Україну. Давайте далі говорити про економіку України, про те, що очікувати. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен. Пане Олеже, вітаю на нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, я ж також вітаю. В першу чергу хотів би звертатися так, що в НБУ прогнозують щорічне зменшення міжнародної фінансової допомоги. Ми з вами про це не раз говорили, але наскільки це справді критично? Ну, дивіться, в дійсності загальний обсяг соціальних зобов'язань української держави, він же ж не зменшується, правда? Його можна регулювати на предмет збільшення. І ідея замороження соціальних стандартів на наступних 3 роки, яка вже знайшла перший етап своєї реалізації в проєкті бюджету на 25-й рік, це не зменшення соціальних виплат, це їх замороження. Хоча, коли ми подивимося з вами проєкт бюджету на 25-й рік, там по відношенню до цифр 2024 року реально зменшуються соціальні видатки по соціальному блоку на 50 мільярдів гривень. Але дивіться, за що йдеться мова. Мова йде за те, що економіка України на сьогоднішній момент не генерує необхідного ресурсу для того, щоб в тому повному обсязі забезпечити всі потреби української держави в грошах.
Тому, власне, питання макрофінансової допомоги – це питання виживання наших громадян. Якщо ми дивимося з вами на динаміку цієї макрофінансової допомоги, то в 2023 році ми отримали десь 42,5 мільярди доларів макрофіну. Дивіться, зараз я говорю тільки про макрофінансову допомогу. Я не зачіпляю воєнно-технічну. Це окрема пісня, про неї треба говорити окремо. Я говорю тільки про ту частину, яка безпосередньо надходить до державного бюджету. В 2024 році ми очікуємо суму на рівні 37,5 мільярдів доларів. 2025 рік – цифра 35-36. Це бажана цифра. Є моменти підтвердження цих цифр зі сторони американців, хоча ідея видачі Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів на наступний рік за рахунок погашення доходів від заморожених російських активів, це спроба зменшити політичний вплив на суму макроекономічного фінансування від тих політичних зрушень, які цілком імовірно відбудуться в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі. Тобто, поки що ми маємо більш-менш зрозумілі очікування на 2025 рік. І отих 50 мільярдів доларів, про які йдеться мова, там є частина макрофіну, там є частина на відновлення і розмінування, там є частина на воєнно-технічні речі. Але з тих коштів, що там пропонується, напевно, ми покриємо, власне, ті потреби на наступний рік. Пане Олеже, вибачте, що я вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, от 50 мільярдів тих, що G7 затверджено, ми про них говоримо, правильно ж? Так. І, власне, і США туди вкладуть 20 мільярдів. Ці 20 мільярдів є з тих 61 мільярда, які проголосували? Ні, ні. З тих 61 мільярда, що проголосували, там макрофіну 7,5 мільярдів, які вже прийшли в Україну. Так. Це кошти з кредиту, який має погасити потреби України на наступний рік. Чому це кредит? Тому що є можливість вирішити це питання без відповідного рішення американського парламенту. Тобто, якщо ми говоримо про 61 мільярд, ви про нього згадали, це були кошти, які були передані Україні по гранту, на грантовій основі. Це не кредитні гроші були. Зараз це є кредит в погашення з міжнародних з доходів від заморожених російських активів. І це, власне, та спроба, ще раз повторюю, зменшити політичну складову в фінансуванні України на 2025 рік. Але це практично сума, яка має покрити потреби України в воєнно-технічній галузі, в макрофінансовій галузі на рік. Тобто, коли ми з вами відкриваємо прогноз Міжнародного валютного фонду і бачимо там, що по їх оцінках війна має однозначно закінчитися в четвертому кварталі 2025 року, це є позиція, в тому числі і фінансового блоку наших партнерів, з точки зору перспектив фінансування України та, там, в 2026-2027 роках. План Ukrainian Facility, про який ми з вами говоримо, це європейський план допомоги Україні там, до 2027 року. Він, власне, передбачав, що вже починаючи з 2025 року мають надходити інвестиційна складова на відновлення України. А це можливо лише при вирішенні всіх безпекових питань і закінчення війни. Тому питання закінчення війни на сьогоднішній момент дуже сильно хвилює наших партнерів з точки зору формування власного підходу до макрофінансової допомоги України. Поки йде війна, ні про яке відновлення мови не йде, а тим більше про інвестиційний блок. Пане Олеже, а в такому випадку, наскільки це серйозно впливає на підхід наших партнерів до допомоги? Тобто вони мають якісь собі свої інтереси, вони не готові там вкладати, допомагати Україні більшою кількістю коштів, тому що розуміємо, що середньостатистичний там француз чи німець не дуже розуміють, для чого такі кошти давати, так? Тому що у них життя не у війні.
чи слід очікувати тиск з боку партнерів, а можливо він вже є, до якихось поступок, компромісів з боку України? Ну, по-перше, в українській мові слово «партнер» і слово «друг» – це не є синоніми. Навіть, будемо абсолютно відверті, це абсолютно про різні речі. Навіть, навіть партнери союзних – це трошки різні речі. Давайте будемо чітко говорити. Ми це добре вже знаємо за 3 роки повномасштабки. Так, партнер – це той, що діє виключно в межах своїх інтересів, і коли інтереси співпадають, тоді все окей. Ви абсолютно праві, що на сьогоднішній момент ситуація з поясненням на напрямів і обсягів використання коштів нашими партнерами дуже сильно політично вмотивована. Тому, власне, ми побачили з вами спробу зав'язати фінансову допомогу Україні з доходами від заморожених російських активів. Це то, що не потребує підтвердження парламентів, то, що не критикується опозицією в цих країнах, і то, що точно не є з кишені місцевого платника податків. Але ще раз говорю, це все добре, але це кінцева цифра. Ну, тобто більше, ніж 3 мільярди доларів, 3 мільярди євро в рік від доходів від заморожених російських активів не буде. А, власне, ті кошти з розрахунку на 10 років, якраз там 3,5, якраз так і мають перекрити суму в 50 мільярдів доларів кредиту, тобто 45, десь трошки менше, 42-43 мільярди євро, якраз вони мають перекритися доходами від заморожених російських активів. Все, це джерело вичерпане. Питання про конфіскацію російських активів навіть не стоїть. Тому що європейці дуже обережно до того відносяться через побоювання інших не дуже демократичних режимів з приводу виходу з євро як резервної валюти. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи фінансової допомоги Україні, ми бачимо, що вона реально вичерпується. І відповідь на ваше запитання – це ми і в подальшому будемо бачити достатньо серйозне зменшення цієї макрофінансової допомоги в силу обмеженості можливостей Європи з точки зору та й Америки, з точки зору їх платника податків. Ще раз, ви абсолютно праві. Перший страх, він щез тоді в 22-му році, який був, який стимулював політиків обіцяти золоті гори на довгі-довгі роки. Чим більше Україна демонструє можливості по стриманню агресора, тим менше переживає європеєць, що російські танки завтра підуть по його маленьких мальовничих містечках. Тим менше в нього є бажання виділяти кошти на цю підтримку. І політичні зміни в Європі, які відбулися там в 24-му році, ми, власне, побачили зміни виборів до Європарламенту, зміни, які відбулися в країнах, коли відбувалися парламентські вибори. Це демонструє, та, господи, на що далеко ходить. Подивіться, як змінилася політика нашого найближчого сусіда Словаччини при приході Фіцо до влади. Ну, тобто, логіка полягає в наступному. Поки що, та й напевно і далі, наші партнери і їх платники податків будуть сприймати події в Україні, знаєте, от переглядаючи канали інформаційні, десь там показують американський футбол, десь там показують волейбол чи футбол, десь там показують бокс, а десь там показують Україну. От серед тих всіх програм, ну, Україна там є одним з інформаційних там приводів, але це точно не страх, який буде стимулювати, віддавати останнє для того, щоб підтримати тих вояків, які сьогодні воюють на фронтах. І це дає дуже великі виклики українській економіці. Це дає дуже великі завдання для української влади сформувати такий економічний механізм, який би зменшував залежність української економіки, зменшував залежність нашої діяльності, нашого життя від макрофінансової допомоги наших партнерів. Пане Важе, якщо
хотів би згадати на завершення нашої розмови про оце от ініціативу від Володимира Зеленського про 1000 гривень. На що вона розрахована, для чого вона, тому що чи справді вона допоможе, і де знайшли кошти для того, аби виділити кожному українцю по 1000 гривень? Так, я вже чув питання, а на хіба воно? Та, от. Дивіться, що стосується джерела коштів, вже є чітке зрозуміння, що це таке. Це макрофінансова допомога наших партнерів, яка не може бути використана на війну. Тобто, ну, принаймні, це є позитив, що це точно не податки і збори, які мають фінансувати безпеку оборони. Тепер, що стосується, власне, самого перерозподілу цих коштів, які відходять від наших партнерів. Дивіться, коли затверджується державний бюджет, там в одному з додатків є купа бюджетних програм, які можуть фінансуватися при наявності коштів. Тобто там є достатньо велика кількість імовірних напрямків видатків, які стосуються соціальних програм, які стосуються підтримки бізнесу, і які будуть фінансовані, якщо буде приходити, якщо буде джерело. У нас з вами є достатньо багато випадків, коли в з'яві відсутності джерела програми не фінансуються. Вони фізично є, вони прописані в бюджеті, але нема коштів, нема програм. Власне, коли ми з вами говоримо про перерозподіл коштів з тих програм, які там можливо фінансуватися, а можливо і ні, ну от зараз просто влада придумає наступну бюджетну програму виділення по 1000 гривень населенню. Десь ця програма буде, може, на 25-27 мільярдів гривень, яка буде профінансована замість інших програм, які цілком імовірно могли би бути профінансовані. Але якщо і не будуть, нічого страшного не станеться. Ну, принаймні, для населення України, в прямому розумінні цього слова. А кошти – це кошти макрофінансової допомоги. Ми почули, що нам Міжнародний валютний фонд зараз 1,1 мільярда доларів, ну, по перегляду програми дав. Тобто з джерелом там все зрозуміло. Інша справа в логіці цих коштів і саме в такому їх спрямуванні. Як на мене, в усьому світі сьогодні є дуже просте правило. За рахунок державних коштів допомога виплачується малозабезпеченим і тим, що потребують. Немає жодної країни в світі, яка би всім роздавала кошти в незалежності від статків, які вони мають. Нашу мільйонеру 1000 гривень. Ну, реально. На мій погляд, абсолютно ні для чого. А от дати замість 1-2 тисячі гривень інваліду, який має мінімальну пенсію, це правильна справа. Тобто це однозначно позиція моя. Я не політик, я економіст, і я думаю, що з соціальної точки зору це було би справедливо. Це перший момент. Другий. Ми вже почули механізми, яким збираються ті кошти видавати. Через віртуальну картку, яка заінстальована через застосунок Дія в смартфоні. Ну, в мене є питання. Якщо ми розраховуємо на гроші для малозабезпечених, для пенсіонерів, зокрема, ну, от як ви думаєте, скільки з тих 10,3 мільйона пенсіонерів, що сьогодні обліковуються в пенсійному фонді, мають належний смартфон, застосунок Дія і заінстальовану цю віртуальну картку, на яку теоретично можуть находити ті гроші. Більше того, пане Важе, вибачте, будь ласка, я по собі знаю, що навіть маючи наявність такий телефон, старші люди елементарні речі не можуть нема зробити, тому що їм важко. Навіть інсталювати, скачати – це як 5 років освіти. Так, власне, якщо ми розраховуємо на гроші, які мають надійти малозабезпеченим, то треба розуміти, що вони не будуть можливості ті гроші отримати. Ну, тобто ця пропозиція, яку вже озвучена паном з Міністерства економіки, вона по відношенню до цих грошей неприйнятна по суті. Ну, тобто давайте будемо відверті. Це точно не той механізм, який може забезпечити отримання грошей для малозабезпечених, тобто тим, які гроші потрібні максимально. Ще один момент, який, напевно, також треба чітко сказати, що для того, щоб зреалізувати цю річ, в державному бюджеті має появитися ця бюджетна програма. Тобто, для того, щоб з 1 грудня хоча б копійка була виплачена, мають бути в листопаді місяці внесені зміни до державного бюджету на 2024 рік. Тобто, пройти всі ітерації, перше, друге читання, бути проголосованим і підписаним президентом. Тому що без такої статті в бюджеті жодна копійка виплачена бути не може. Ми це розуміємо? Розуміємо. Тобто має бути закон.
В цьому законі має бути чітко написано, що ті гроші не оподатковуються. Ну, або ссылка на якусь статтю бюджетного кодексу або податкового кодексу, який звільняє від оподаткування бюджетні виплати для населення. Тому що, ну, в противному випадку 1000 гривень, які прийде, це буде ваш дохід. Із цього доходу ви маєте заплатити ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, і вже 5% воєнного збору. Тобто мінус 23%. До побачення, українське телебачення. Ну, тобто давайте чітко це, до речі, для того, щоб убезпечити український кешбек від оподаткування, в тому законі, що от, власне, приймався зміни до податкового кодексу з приводу 5% воєнного збору, там була окрема стаття, що виплати українського кешбеку звільняються від оподаткування. Ну так, чекайте, це теж має бути прописано. Тобто це ті речі, які от випадають в очі зараз. Тобто несправедливість з приводу розподілу коштів, механізм абсолютно недолугий. Третє, оподаткованість цих речей, буде, не буде, як буде. Чи якщо буде, то декларації всі мають подавати на наступний рік. Це ж дохід, який не оподаткований, який треба буде декларувати. Ну, тобто, ті речі, вони мають бути чітко прописані для того, щоб це було зрозуміло. Ну, і останнє. Ми завжди з вами, говорячи про ті 1000 гривень, ми вириваємо трошки ситуацію з контексту. Давайте ми згадаємо, що законом, який підписаний, який переданий на підпис президенту про 5% воєнного збору, з економіки витягається сума порядку 30 мільярдів гривень. Ми ж чули це, так? От зараз ті 30 мільярдів, грубо, там, чи там 28, чи 25 повертаються в економіку. Скажіть мені, будь ласка, от ті дії туди-сюди, вони в стані бути драйвером української економіки, як нам пишуть деякі економісти, що ті гроші можуть суттєво підвищити внутрішній попит, та нічого подібного. Ви забрали ті гроші, ви їх віддали назад. Де там драйвер, де там посилення внутрішнього попиту? Його не буде. Тому, як на мене, там більше політичних резонів, аніж економічних. І, ну, принаймні, це моя така особиста точка зору. І ще раз говорю, набагато правильніше було би чітко спрямувати ті кошти на соціально забезпечені, незахищені верстви населення. І максимально спростити їм отримання цих коштів. Чи якщо там у людини є пенсійна картка, ну так киньте її на пенсійну картку це. Якщо людина отримує соціальні виплати, в неї відкрита якась картка в тому самому Шатбанку, ну киньте її ті гроші туди. Ну, на що ті речі робити? Так що, коли ми з вами на це дивимося, я думаю, що ми ще побачимо багато цікавих коментарів з цього приводу, доти власне, ця ідея дійде до конкретної реалізації. Пане Лаже, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам з нами був Олег Пензен, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Що ж, на цьому буду завершити ці три інформаційні години. Я сподіваюся, ви дізналися максимально. Я спробував донести всі найактуальніші новини. І ще два слова про дію і літніх людей. Це для них важко. Багато варіантів існують. Один із, тобто, конспірологічних, так, пояснює, чому саме через дію намагаються дати цю 1000 гривень. Є один з варіантів, кажуть, що, можливо, таким чином хочуть більшу частину українців залучити до дії, аби згодом використовувати це як платформу для голосування. Але це лише такі от конспірологічні варіант. Що ж, залишайтесь з 24-м каналом і обов'язково, це наш є обов'язок, я завжди наголошую, підтримувати сили оборони України.